Захистити членів виборчих дільниць та самих виборців – один із головних пріоритетів партії «Європейська солідарність» та фонду Петра Порошенка. Саме тому на Львівщину вони передали 500 захисних костюмів для членів виборчих дільниць. Політики переконують, центральна влада не думає про захист українців. Ми, дбаючи про наших членів дільничих виборчих комісій, розуміючи, що ми напередодні виборчих перегонів і дня голосування, як політична сила, маючи відповідальність, хочемо забезпечити їх захисними костюмами для того, щоб зберегти їхнє здоров'я і здоров'я виборців і не наражати їх на небезпеку. Попри пандемію коронавірусу, кандидат на голову Львівської ОТЕ Олег Синютка закликав львів'ян не бути байдужими до майбутнього міста і таки прийти на дільниці, аби проголосувати за гідних. У Європейській солідарності обіцяють, зроблять максимум для того, аби члени виборчих дільниць, які також контактуватимуть з виборцями, що перебувають на самоізоляції, були захищеними. Ці люди, які стали сьогодні на передову вільного вибору українців, повинні чітко знати, що вони захищені. Їхньому здоров'ю нічого не забезпечує. Вони дадуть можливість кожному українцю зробити вільний вибір. Вони дадуть можливість, щоб нічий голос не був втрачений. Європейська солідарність спільно із фондом п'ятого президента України не планує припиняти надавати допомогу лікарням. Уже після завершення виборчої кампанії у більшість медзакладів знову відправлять засоби індивідуального захисту для персоналу. Робити це у виборчий час не можуть, адже за законом для поліцил це заборонено. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.